Після закінчення академії мене призначили командиром гранатометного взводу ротовинової підтримки цього батальйону, цього підрозділу. І підрозділ одразу знаходився в ООС. Ну, на той час ще АТО. У 18-му році була заміна. Ми взагалі завжди покращували свої там фортифікаційні споруди, покращували міняти навички воїнів, ну, повністю ці всі питання. Ну і до 24 лютого ми так посилено вже стали це все вдосконалювати. Тому що якась була, ну так, типу не було такого розуміння, що війна може бути повномасштабною. Повномасштабна війна — це зовсім інше, що було до цього. І сталося так, що, ну, 24 лютого я сплю, і тут забігає там військовослужбовець мій, Петя, і каже, що хуйло напало в Крим. Ну, звісно, я тоді не сміявся. Страх, ну, кожна людина відчуває страх. Страх, і в мене таке було відчуття, що зараз от на всю хвилину, коли я відкрив там телефон, ну, інтернет, воїн без інтернету — це війну не виграє. Відкрив телефон, подивився відео, що справді, що ракетні удари були нанесені, удари в авіації. І тоді я вже зрозумів, що, ну, реально, Київ палає, Харків починає палати, і Чернігів, Суми, і так далі, і тому подібне. І тоді я зрозумів, що так, війна. Ну і в мене таке відчуття було, що зараз, от, не думаючи, то взагалі не зважуючи на таких емоціях, що зараз по всій лінії фронту, зараз всі почнуть наступати. Ну, такого не відбулося. От. Вони просто пішли в точкові бої прорвати на вигідних рубежах, тобто підрозділи, які знаходилися саме в ООС, на, ну, підготовлену оборону. Тобто вже, ну, потім зрозумів, що трошки вони вибрали не ту тактику і вирішили обійти підготовлену оборону. Ну, поведінка ворога в 18-му році, там, на моєму напрямку, де я проводив свою ротацію, то було неактивно взагалі. Противник просто там турбуючи вогнівів, інколи важке озброєння взагалі майже не застосовувалось. От. Ну, так, в принципі, нічого такого страшного там не було. А от уже зараз, на даний момент, противник постійно веде турбуючий хаотичний вогонь, тобто з артилерійських, мінометного озброєння, стрілецької зброї, гранатометів. От, ну, вдається в спроби вклинення в оборону, іноді щупає ДРГ, ну, так далі, тому подібно. Раніше таких активних дій не було. Якщо порівнюючи нашу армію з їхньою армією, то просто у нас, ну, реально менше озброєння, тобто техніка більш застаріла, але в них вони стикнулися з тою самою проблемою. От. У нас провелася повномасштабна мобілізація, в них ні. І зараз вже стосовно цього лізу, я думаю, що найближчим часом ми зараз в такій, якби, маневруючій обороні інколи, а десь і маневруємо наступом. І я думаю, що буде переламний момент, що наші підрозділи, наші війська будуть тільки вести наступальні дії. Головне, щоб не було так, як в 2014 році, що війна почалась. 2014-2015 – це війна, а потім це вже пішло, якби, ну, вимушеність того, що в нас є в країні війна, і багато хто про це забув. Не треба жити з тим таким відчуттям, що війна, буде війна, а боятися війни. Ні, не боятися війни. Треба робити щось для того, щоб для перемоги. ЗСУ і всі інші підрозділи, тобто, як я кажу, ЗСУ, ні, багато хто воює, інші підрозділи, добровольців, спеціальних підрозділів, тому подібне. Але народ повинен допомагати.